Посилення української обороноздатності – одна з ключових тем саміту європейської політичної спільноти. До іспанського міста Гранада з'їхалися лідери країн ЄС, а також держав, що лише прагнуть стати частиною європейської сім'ї. На саміт прибув і український лідер. Вже після всіх офіційних зустрічей моїй колезі Ірині Івановій, яка нині теж перебуває в Іспанії, вдалося поставити Володимиру Зеленському кілька запитань. Голова держави, зокрема, розповів, яких домовленостей вдалося досягти з партнерами щодо постачання зброї. Детальніше про все просто зараз розпитаємо Ірину. Вона з нами на прямому зв'язку. Іро, вітаю ще раз. Приблизно кілька годин тому ти обіцяла нову порцію добрих новин. Отже, що розказав тобі президент і які результати саміту? Вітаю, Олексію. Так, добіг кінця третій саміт європейської політичної спільноти. В Палаці конгресів Гранади зачинилися кімнати для переговорів, і лідери вирушили на святкову вечерю до місцевої туристичної принади – фортеці Альгамбра. День пройшов, як я вже розповідала, у двосторонніх зустрічах. Нагадаю, в саміті беруть участь представники майже всіх країн європейського континенту. Це 27 держав-членів ЄС та політичні лідери з інших європейських держав. І ось президент України сьогодні мав 8 двосторонніх зустрічей, як з політичною елітою Євросоюзу, так і з лідерами Іспанії, Німеччини, Франції, Головна тема, яку піднімав президент, це захист неба над Україною. Особливо це питання гостро постало сьогодні. Росія обстріляла село Гроза на Харківщині, загинуло понад 50 людей. І на прес-конференції президент повідомив, що Німеччина зараз саме працює над тим, щоб Україна отримала додаткову систему Петріот. Володимир Зеленський закликав Європу і далі тиснути санкціями на агресора і не дати йому роз'єднати міжнародну спільноту, що довкола України. Європа та США повинні працювати разом. У цей момент треба та дуже важливо не втратити єдність. Росія працює і працює добре над розділенням світу на проросійський і цивілізований. Сполучені Штати підтримують Європу та Україну впродовж довгого часу. Це правда. І зараз наступив час справжніх викликів. Також президент розповів на прес-конференції, що триває робота над 12-тим пакетом санкцій проти Росії. Володимир Зеленський визнає, що процес просувається повільно, але, за його словами, щоденна робота в цьому напрямку обов'язково дасть бажаний і справедливий результат. Голова держави повідомив, що Україна передає європейським лідерам назви усіх компаній, які навчилися обходити санкції проти Росії і досі постачають обладнання, завдяки якому агресор штовхає вперед свою воєнну машину. Крім санкцій проти Росії та посилення української ППО, піднімали на зустрічах і інші питання, не менш важливі зернового коридору та української євроінтеграції. Нашого зернового коридору, який попри намагання Росії його знищити, все ж таки працює. Ми бачимо успішний рух кораблів як в Україну, так і з України. Але для успішного функціонування цього коридору також потрібна безпека. Як безпека в загальному в Чорному морі, так і конкретні засоби і інструменти захисту у цих конвоїв. Маю на увазі відповідні морські катери і відповідні системи на березі. Тому про це також говорили з лідерами держав, які сьогодні присутні в Гранаді. І саме завтра питання євроінтеграції України знову підніматимуть тут, у Гранаді. Місто приймає черговий дипломатичний раунд. На неформальну зустріч зберуться лідери самого Євросоюзу, де обговорюватимуть його подальше розширення. Нагадаю, Іспанія, яка приймає саміт, нині головує у Євросоюзі. І на цій зустрічі будуть обговорювати подальше розширення Євросоюзу, адже на порозі стоять 9 країн, це 6 балканських, а також Україна, Молдова та Грузія. І у Брюсселі готуються завершити всі необхідні процедури для розширення такого до 2030 року. І такі новини маємо з Гранади. Олексію, передаю тобі слово. Ірино, дуже дякую за докладну розповідь. Нагадаю, що це наша колега Ірина Іванова з саміту Європейської політичної спільноти в іспанській Гранаді. Дякуємо тобі, чекаємо більше добрих новин.